11 олександрійських закладів освіти, у яких тимчасово проживають переселенці, отримали побутові прилади. Холодильники, бойлери, електрочайники, мікрохвильовки, електроплити, телевізори, праски тощо передали у дитячі садочки та гуртожитки фахових коледжів. Невдовзі по цій гуманітарній лінії закладам мають передати також меблі, матраци та постільну білизну. Отримання допомоги стало можливим завдяки агентству США з міжнародного розвитку USAID. Нашому місту дуже пощастило, адже ми маємо договір з цією структурою, да, меморандум підписаний, і згідно цього меморандуму ми отримали дуже хорошу фінансову допомогу, близько 6 мільйонів гривень, на яку ця агенція придбала різну техніку.